Минулого тижня на моє запрошення був з робочим візитом у нас голова служби «Укравтодор» Прусенко Євген Дмитрович. Бо міст, який в атаках через Дністер, він на балансі «Укравтодору». Тобто це не власність ні обласної адміністрації, ні обласної ради, це не місцева дорога, це дорога загальноукраїнського значення, і міст загальноукраїнського значення, і фінансування ведеться через «Укравтодор». Кошти виділені, є доручення прем'єр-міністра України, і ми домовились вже по термінах проведення капітального ремонту цього мосту, тому що нас не влаштовує тільки можливість легкового транспортного сполучення між Чернівецькою та Хмельницькою областями. І я поставив умову, щоб ми провели капітальний ремонт цього мосту в такий спосіб, щоб він дозволив без обмежень руху вантажних автомобілів. І домовилися, що в липні ці роботи будуть завершені. Так що це теж приємна така новина, бо там достатньо великі кошти, 54 мільйони гривень. Це великі кошти навіть і для державного бюджету України. Але, слава Богу, є підтримка уряду, і я вдячний за це, і прем'єр-міністру України Миколі Яновичу Азарову, і голові «Укравтодору». Це новопризначений голова. От, і я думаю, що у нас конструктивна співпраця буде, і ви бачите, вже почалися ремонтні роботи. Може, не такими темпами, як хотілося б, ми зараз будемо ще активізовувати, вже бітум є. Так що я вибачаюсь перед жителями області за оці незручності з поганою якістю доріг, але обіцяю, що ми зробимо все можливе з тим, щоб і примусити відповідні служби «Укравтодору», і також отримати кошти з державного бюджету України.